Зараз на зв'язку голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Пане Олександре, я вітаю вас. Вітаю. Слава Україні. Героям слава. Херсонські кореспонденти повідомляють, що в самому Херсоні зранку було чутно щонайменше 3 вибухи. Розкажіть нам, будь ласка, що відбувається у місті і в області? Так, сьогодні ворог обстріляв Херсон. Слава Богу, без постраждалих. Ворожа авіація вкотре була по Кизомису, скинула вибухівку в Плавні, тому, на щастя, без руйнувань та потерпілих. Керованими авіабомбами атакували також і Станіслав, через що пошкоджено чимало приватних домівок, будівлю сільради, пошту та аптеку. Найбільше від обстрілів зараз страждають населені пункти, що знаходяться вздовж Дніпра. Вори гатять по них цілодобово. До прикладу, Козацький Веселий Каховського району окупанти просто старають заближче землі. Ну, от я читаю те, що районна військова адміністрація Береславська, зокрема, говорить про те, що Береслав теж так був обстріляний район. Так, да, Береславський район також постійно знаходиться під обстрілами, є потопілі. Пане Олександре, напередодні за вашим рішенням було заборонений вихід і перебування суден та інших плавзасобів довкола Херсона, в Херсонській області. Поясніть нам, будь ласка, причини такого рішення саме зараз. Дивіться, ну, схоже, заборона і діяла до цього. Але то було тимчасове розпорядження, підписане ще колишнім начальником ХОА. Ми ж спільним наказом з військовим командуванням продовжили заборону до скасування воєнного стану або окремого розпорядження. Рішення прийнято з метою забезпечення безпеки судноплавства та громадян на водних об'єктах і мінімізації ризиків диверсії і терористичних загроз у внутрішніх водах України. Просто враховуючи такі інтенсивні обстріли з боку ворога і роботу Збройних сил України по ворогу на лівому березі, виникає питання, а чи взагалі були охочі виходити на цивільних суднах в районі Херсона? Звичайно, були, і за цього заборона ця і продовжується, тому що навіть є у нас багато постраждалих на човнах, які перепливали чи Дніпро, чи Інгулець. А куди люди пливли? Там дачі, якісь приватні будинки? Деякі на дачі, риболовля. Сміливі люди, але, да, м'яко кажучи, небезпечно. Та. Напередодні на Херсонщині ви відкривали кілька мостів, переправ, так, тому що це ще не капітальні мости, принаймні те, що я бачила. Розкажіть, будь ласка, про це, де з'явилися переправи? Так, да, вчора завершились роботи з відновлення двох мостів і переправ. Перше – це міст, вже повністю капітальний, через річку Інгулець у Калинівській громаді. Він був зруйнований ще в травні минулого року. За 4 місяці військовослужбовці Державної спеціальної служби транспорту Міноборони разом з нашими фахівцями місцевої дороги Херсонщини відновили міст коштом завдяки президентській платформі United24 і за кошти АВТ «Баварія Україна». Спорудили зараз сучасний міст, який був тільки 4 місяці тому був там груди каміння. Другий тимчасовий міст через річку Інгулець, що між Великою Олександрівкою і Білою Криницею, дуже важливий для нас міст. Також він побудований бійцями одного з підрозділів Державної спеціальної служби транспорту Міноборони. Новий міст має одну смугу руху поки, може здійснюватись у реверсивному режимі. Але це, повторюю, тимчасове рішення. Вже підрядники поблизу облаштовують будівельний майданчик для початку реконструкції зруйнованого мосту. Пане Олександре, а чи проводилися попередні розрахунки щодо того, скільки треба грошей на відновлення Антонівського мосту, коли з міркувань безпеки це вже буде можливо? Ну, це ми тільки можемо сказати, і чи експерти можуть сказати,
коли там безпекова ситуація буде на належному рівні, тому що зараз на даний час неможливо туди навіть на обстеження вийти. Зрозуміло. Сподіваюся, що в найближчому майбутньому безпекова ситуація дозволить уже братися за мости, братися за відновлення. Однак для цього усі ми маємо допомагати Збройним силам України. Ну, наша задача не тільки Антонівський міст, а ще Чонгар. Однозначно. І один міст там подалі прибрати, так, незаконну споруду, яка з'явилася в Криму. Дякую вам дуже за те, що долучилися сьогодні. Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.